Чому хочете уїхати? Тому що боїмося. Вчора такий був, позавчора на частний сектор бомба упала. У нас дівчинка несовершеннолітня. Ми просто боїмося. Ми довіряємо своїй владі, ми благодаримо, вони нас захищають, але ми просто боїмося, немає впевненості, розумієте? Тому так. Спасибо вам большое. Шановні мешканці Сумської області, щодо гуманітарної ситуації, яка склалась в населених пунктах кожної громади нашої області. Повірте, ми володіємо ситуацією по кожній громаді. Ми знаємо, що де відбувається, де окуповані є громади, де вбивають, стріляють по мирним мешканцям, де здійснюють мародерство, в яких громадах більш-менш спокійно, яка ситуація з продуктами харчування, з ліками. Ми прекрасно розуміємо всю складність ситуації, яка є у нас в області. Хочу звернутися до кожного з вас з тим, щоб ви зберігали спокій і терпіння. В країні війна. Сумщина однією з перших, як не першою, взяла на себе удар війни і взяла на себе, прийняла найбільшу кількість російських військових, російської техніки. І все, що відбувається у нас в області, нам прекрасно відомо. І повірте, ми знаємо цю ситуацію. Ми відчуваємо біль кожного. Ми хвилюємось точно так само, як і хвилюєтесь ви за своїх рідних і близьких. Ми так само хвилюємося за кожного мешканця нашої області, у кого є проблеми з харчуванням, у кого є проблеми з їжею, у кого є проблеми з ліками чи інші звірства. Ми прекрасно розуміємо і знаємо, які відбуваються у нас в області і що творить сьогодні російський фашистський окупант. Працюють комунальні служби. Після тих страшних і неймовірних бомбардувань, які були по центральній і південній частині Сумщини, працювали самовіддано рятувальники, енергетики, електрики. Всі, хто забезпечував життєдіяльність всіх систем області. І газопостачання відновлювалось буквально негайно. І там, де було це можливо зробити, і опалення, і електропостачання, і водопостачання. Але ми знаємо, що по багатьом громадам немає зв'язку, немає електрики, немає води, немає можливості підвозу продуктів харчування. Тому ми щоденно, спільно з урядом, з президентом України, з переговорною групою намагаємось зробити так, щоб з'явилися зелені коридори. І дякуючи всім, хто вів ці переговори, хто був долучений до цього процесу, всім, хто складав маршрути руху, нам вдалося вивезти з Сумської області, евакуювати з зони бойових дій найбільшу кількість людей в Україні. Загальна кількість, яка була евакуйована, 83 тисячі осіб, 60 тисяч людей – це з Сумщини. Повірте, це неймовірна робота всієї команди спільно з органами місцевого самоврядування. Але ситуація дуже-дуже-дуже складна. Військова ситуація так само непроста через присутність ворога майже в кожній громаді. Міста знаходяться в оточенні. І ми розуміємо, що нам необхідно і надалі працювати над організацією зелених коридорів. Ми попередньо домовились про те, що можливе відкриття зелених коридорів завтра по таким громадам. Це Конотоп, це Велика Писарівка, це Тростянець, це Краснопілля, це Суми, це Лебедин, це Мала Ворожба Лебединської громади, там, де дуже-дуже складна гуманітарна ситуація. Повірте, прямо зараз всі працюють над тим, щоб була можливість зробити таку евакуацію. Я звертаюся до всіх голів громад. Працюйте над тим, щоб у вас була зарезервована гуманітарна допомога для ваших громад. Щоб у вас було розуміння, яким транспортом буде доставлятися ця гуманітарна допомога. Щоб як тільки ми отримаємо підтвердження того, що є можливість відкривати зелені коридори, щоб по ним пішла ця гуманітарна допомога. Ліки, продукти харчування, предмети першої необхідності, предмети гігієни, дитяче харчування, все, що необхідне для забезпечення більш-менш прийнятної життєдіяльності кожного мешканця Сумської області. Тому я дав доручення сьогодні головам районних військових адміністрацій, головам
всіх громад, зібрати інформацію, надати потребу в ліках, потребу в продуктах харчування, потребу і наявність на території всього необхідного для того, щоб можна було випікати хліб, готувати сухпайки. Хотілося дійсно, щоб цей день був добрим, але й певним. Впевнений в тому, що добрих, світлих і щасливих днів для всіх нас іще буде багато попереду. І щиро бажаю цього всім. Дійсно, Сумська обласна клінічна лікарня, хочу сказати, працює в штатному режимі на сьогодні. Працюють всі спеціалізовані профільні відділення. Надається медична допомога як військовим, так і цивільному населенню. Більш того, ми надаємо в робочий час з 8 до 16 години консультативну амбулаторну допомогу, консультації, всі фахівці ведуть прийом. Ну і звісно, що безпосередньо, як я сказав, надаємо допомогу хворим, які привозить, і екстрена допомога доставляє до нас, а також, як ми сказали, вже і військовим. Колектив лікарні сьогодні дійсно як одна сім'я, згуртований, і колектив сьогодні, як і вся наша держава, як і всі українці, надають, виконують свою місію. А вона почесна, вона нелегка. І якщо наші хлопці боронять нашу державу на полі бою, то тут своє поле бою, повірте. Майже 90% лікарів живе в лікарні. Ми перейшли на режим, коли тут живуть, коли підмінюють один одного. На випадок форс-мажорних обставин у нас буде і є можливість зразу декілька бригад задіяти для надання медичної допомоги. Звичайно, дуже б хотілося, щоб не було такого форс-мажору. Але, по крайній мірі, в межах можливостей, і на сьогодні ми готові надавати таку допомогу. Користуючись нагодою, хочу сказати, що була гуманітарна допомога витратними матеріалами хворим на гемодіаліз. Ми її передали нашим колегам для хворих 5-ї лікарні нашої. Ну і взагалі невеличкі такі, я б сказав, обсяги гуманітарної допомоги в якості медичних препаратів, аналгетиків, перев'язувальних матеріалів, але поки що дійсно, ну, ми надіємося на те, що будуть коридори ці і буде доставлена ще діагностична апаратура і обладнання, а також, звичайно, аналгетики, засоби медичного призначення. Працюємо в тісній співпраці із екстреною допомогою нашою і працюємо в тісній співпраці з усіма лікувальними закладами області, наскільки це можливо. Хочу сказати, всі керівники на місцях, по крайній мірі, ми постійно на зв'язку, підтримуємо один одного, віримо. І це теж, знаєте, якось піднімає і дух, і віру однозначно. Ну, а саме головне, я низько кланяюсь перед своїми колегами, які навіть і під час обстрілів і різні ситуації, ви знаєте, не залишають своїх хворих, не залишають важких хворих, навіть під час бомбардувань залишаються біля них, біля ліжка з киснем, якщо це нереально, опустити, скажімо, спустити в підвал, в небезпечне місце унебезпечити. Тому це теж певний подвиг, я вважаю. І хочу запевнити, що на сьогодні ми робитимемо все, що від нас залежить, виконувати почесну місію, лікувати, зберігати
здоров'я і повертати в стрій наших бійців, наших захисників, перед якими ми всі уже в боргу на сьогодні. Вірю в Україну, вірю в кожного з нас. На сьогодні, хочу сказати, кожна оперативна нарада настільки якось навіть мене самого особисто, як керівника, підтримує. Повне розуміння, абсолютна керованість, злагодженість в роботі. І просто молоді колеги розкриваються як фахівці і просто як люди. Ви знаєте, що в стані війни розкривається на відсутність людська. Хочу 100% сказати, що я заважав, люблю своїх колег і поважаю ще більше навіть, чим до цього. Фактично кожного я тепер пізнав, хто на що здатен, і можу сказати, вони просто молодці. Вони просто герої, тільки в білих халатах. Паніка і зневіра – це два самих великих вороги для любої людини. Коли є паніка, коли є зневіра, у людини втрачаються функції навіть самозахисту, критично мислити, з огляду на оточуючу ситуацію. І саме головне – приймати абсолютно правильні, логічні, грамотні рішення. Все буде добре, я вас запевнюю, все буде добре. Тримаємося, тому що всіх сім'ї, у всіх діти, ми також турбуємося за них. Турбуються всі, від медсестрички до лікаря, які чергують тут, турбуються за свої сім'ї. Але ще раз говорю, тільки віра, тільки оптимізм. Мені сьогодні колеги говорять, що ми, коли відволікаємося від роботи, коли ми оперуємо, коли ми щось робимо, ми трішечки забуваємося навіть. І це теж в певній мірі відволікає від якихось думок. Тільки позитив і віра. Сьогодні багато вірували в Бога. Сьогодні багато емоційно і багато читають і молитов. Це теж правильно, тому що ми знаємо, що слово і думка матеріальна. І якщо воно несе позитивну енергетику, то вищий розум все рівно берегтиме Україну і збереже Україну, і все в нас буде добре. Вірте, ми віримо. Ми 13-й день сьогодні живемо тут колективом і віримо в перемогу. І я певен, що це так і буде. І прошу всіх, дійсно, тримаємося, тримаємося. Прийде час, дійсно, що всі отримають своє, кожен, обов'язково. От, і заплатять і за дітей, за маленьких, невинних, і за старих людей, похилого віку. От, і за кожну душу невинно загиблену, за кожного солдата, за кожного молодого хлопця і дівчину. Безумовно, нам, як і всьому українському народу, прийшлося дуже швидко і неочікувано перелаштуватися на зовсім нові умови життя. Десь кожен з нас передбачав, що таке може бути, але не вірив, тому що... Ну, сталася така ситуація, яка взагалі не має пояснення, але маємо те, що маємо. І нам, як лікувальний заклад, безумовно, це та передова, яка повинна працювати, яка повинна виконувати свої функції і десь, можливо, навіть бути прикладом для решти людей, тому що ми всі публічні люди, до нас звертаються хворі, багатьох наших працівників знають, ну, я маю на увазі не тільки в нашого лікувального закладу, а взагалі медичну спільноту. І практично завжди ми на виду. Тому від того, як себе поводять лікарі, як себе поводять медичні сестри, як вони пристосувалися до життя під час війни, залежить і те, як реагує на це населення. Наша лікарня працює з першого дня в посиленому режимі. Ми передбачали, що може бути така обстановка, і, як не дивно, і в минулому, і в позаминулому році, і в цьому році ми проводили спеціалізовані навчання для колективу. Це саме роботи в умовах надзвичайного стану, який сьогодні є.
Тому ми готові були до прийому великої кількості хворого. Ми були хворих і травмованих, і поранених. Ми були готові до того, як протягом буквально години перелаштуватись на роботу в інших абсолютно умовах. Ми були готові до того, що треба мати якийсь запас медикаментів для того, щоб надавати своєчасну допомогу. І у нас пройшли всі види навчання саме по наданню екстреної допомоги пораненим і потерпілим. Колектив наш працює злагоджено. Я дуже вдячна нашим працівникам, тому що я дивлюсь, і санітарочки, і медичні сестри, і лікарі якось один одному допомагають, підвозять на роботу, можливо, там поділяться якимось обідом, тому що зараз всім так дуже сутужно, підтримують один одного. І коли я йду по відділеннях, то завжди ставлю одне запитання, як настрій. І коли говорять, що хороший, то я говорю, ви неправильно відповідаєте. То зараз всі відповідають, бойовий. У всіх нас бойовий настрій. Ми не закрили жодного відділення. У нас працює лікарня в повному форматі, так як вона працювала. Безумовно, я не буду цього приховувати, частина працівників наших на сьогоднішній день не працюють. Одні із-за того, що вони евакуювались, інші вони не можуть доїхати. Так як зараз перебувають, наприклад, у нас багато людей, які проживали в селах. Але ми так переформатували свою роботу, що всі відділення працюють. Ми не відмовились від амбулаторної допомоги і надаємо і поліклінічну амбулаторну допомогу. Ми надаємо допомогу в стаціонарі всіх видів. Це інсульти, інфаркти, гостра хірургічна патологія, поранення і все абсолютно. І ми підсилили бригади, ці бригади працюють в такому режимі. Якщо в нас раніше 2 хірурга чергували, то зараз 3-4, тому що ми очікуємо можливе масове поступлення травмованих і поранених. Хочу сказати, працює у нас і харчоблок. Дякувати волонтерам і всім організаціям, які займалися саме забезпеченням харчування в лікувальних закладах. Да, ми не виготовляємо якихось особливих страв, але ми харчуємо хворих. Завдяки волонтерам ми отримали деяку підтримку в забезпеченні медичному населення. Я вже неодноразово зверталася в засобах масової інформації, в тому числі у Фейсбуці, з приводу того, що в нас велика кількість населення, безумовно, виїхала, але залишилися, можливо, ті, які потребують більшого догляду і більше звернути увагу на здоров'я. Тому я хочу сказати, що я не можу на сьогоднішній день сказати, що ми повністю можемо медикаментозне лікування забезпечити, але ми можемо надавати допомогу мешканцям міста Суми і тим, хто зараз проживає в Сумах. Якщо є такі випадки, будь ласка, не задавнюйте свою хворобу, не чекайте, що воно пройде. Звертайтесь в лікувальний заклад, всю медичну допомогу ми вам в повному обсязі надамо. Абсолютно безкоштовно, абсолютно. У нас і працює і лабораторія, і рентген-служба, і ультразвукова діагностика. Скажімо так, лікарня функціонує в повному обсязі. І частково є медикаменти. Тому, будь ласка, якщо є такі особи, можливо, треба звернути увагу на своїх сусідів, на своїх рідних. Зараз люди перебувають в стресі, але ми повинні вижити обов'язково. Тому що кожен сумчанин повинен побачити нашу перемогу. А щоб побачити нашу перемогу, треба вижити. Щоб вижити, треба піклуватися про власне здоров'я. Да, зараз, здається, це, можливо, не зовсім таким чимось важливим, але це неправильно. Тому ми працюємо цілодобово. Якщо є необхідність, звертайтеся в поліклініку або телефонуйте. Всі телефони є у нас на сайті, ми відповідаємо, у нас чергування установлено. Якщо є необхідність звернутися в стаціонар, ми не вимагаємо, як раніше, направлення від сімейного лікаря. Кожна особа може звернутися, їй нададуть тут допомогу. Да, якщо ви потрапите, наприклад, в комендантську годину, в лікувальний заклад, то ніхто вас не буде виставляти за двері і відправляти вночі додому. Ми знайдемо можливість надати вам
притулок і перебути в безпеці до ранку. Тому ну, такий у нас настрій на те, що ми працюємо в повному обсязі, і я дуже надіюся, що зможемо повністю як виконувати свої функції, так і от я дуже хочу, щоб наступив такий момент, коли лікарня відкриє всі свої двері, коли ми з вікон знімемо ті мішки із піском, коли ми, знаєте, вийдемо на нашу площу посередині і заспіваємо всі разом гімн України і прокричимо «Слава Україні! Героям нашим слава!» Ми організували роботи таким чином, що привозимо на роботу. Ми зараз добові у нас чергування, так більш зручно. І ми привозимо на роботу вранці нову зміну, а та зміна, яка відпрацювала, ми розвозимо по домам. Безумовно, мова йдеться тільки про людей, які проживають в місті Суми. На жаль, не можуть до нас дістатися сьогодні наші працівники, які проживають в селах, таких дуже багато, особливо серед молодших медичних сестричок, тобто санітарочок. І сьогодні вони у нас в простої, ми видали відповідний наказ, і вони будуть отримувати заробітну плату у розмірі відповідно до положення 2/3. Щодо є у нас випадки, коли з початку воєнних дій деякі наші співробітники виїхали за межі області і за межі України. По-перше, у нас не зломана основна система наша надання амбулаторної допомоги, тобто у кожного мешканця області, якщо він заключив декларацію, є сімейний лікар, він може зателефонувати сімейному лікарю і отримати допомогу в рамках програми медичних гарантій. При необхідності такий пацієнт буде госпіталізований до нас, ми нікому не відмовляємо в цьому, але якщо не може людина зателефонувати з яких будь-яких причин до свого сімейного лікаря, то можна зателефонувати безпосередньо до нашої лікарні, якщо є підозра на інфекційне захворювання, за телефонами 70 12 47 і 70 12 46. Це телефони нашого закладу, і вони практично цілодобово працюють, і можна зателефонувати за цими телефонами. Практично зараз ми працюємо в рамках програми медичних гарантій, і всі медикаменти хворі отримують саме із бюджетної сфери, тобто наші. Компанія докладає максимум зусиль для забезпечення розподілу газу до споживачів Сумської області та енергетичної безпеки регіону. Сьогодні часом, ризикуючи власним життям, газовики відновлюють розподіл газу до осель. Аварійно-диспетчерські служби, експлуатаційні, виробничі служби працюють у посиленому режимі. В пріоритеті – безпека та життя. Також наголошуємо на тому, що в цьому місяці споживачі не отримують в паперовому вигляді рахунки за розподіл газу. Рахунки можна переглянути в платіжних системах або сервісах 104.ua. Звертаємося до кожного по можливості сплатити за цю послугу, оскільки газовики забезпечують розподіл газу, працюють у цих складних умовах, і це єдине джерело для забезпечення пальним та матеріалами для відновлення розподілу газу та забезпечення його у всіх куточках Сумської області. На початку всіх цих дуже неприємних дій ми самоорганізувалися і розпочали близько своїх домівок нести чергування вночі, також і вдень. В першу чергу це від мародерства. Також ми дивимося, щоб дійсно був порядок на цих територіях. За цей період до мене приєдналось декілька малих мікрорайонів міста Суми. І ця організація вже є офіційно оформлена. Тобто ми допомагаємо людям, ми несемо чергування по ночам і вночі, і вдень. Ми також забезпечуємо по можливості медикаментами, продуктами харчування, забезпечуємо якоюсь логістикою, якщо людям потрібно. Тобто ми це робимо. І люди нам, звісно, за це кажуть дякую, так як на зараз ця допомога також важлива. Не тільки бойові дії, не тільки люди, які зараз на передовій нас захищають, а також і ця робота також важлива. Хочу привести один приклад. Є у нас стратегічний об'єкт хлібокомбінат.
поступив сигнал про те, що біля хлібокомбінату на стоянці стоїть якийсь автомобіль без номерних знаків. Ми його перевірили, да, дійсно, без номерних знаків, без документів, з повним баком палива. Ми його взяли і просто взяли його, прибрали з цієї стоянки і відігнали на безпечне місто. Можливо, це була якась наводка, можливо. Тобто такі добрі діла на перспективу дійсно кажуть про те, що ці наші дії являються, можливо, пріоритетними для того, щоб було забезпечено не тільки мешканці, які проживають зараз в місті, а ті люди, які воюють за нас. Звісно, ми робимо правильну, добру справу, звісно, ми розуміємо про те, що наша земля є наша земля, і ми розуміємо про те, що наші дії є законними, і в майбутньому ми будемо розуміти, що наші дії, за наші дії, наші діти і онуки скажуть нам тільки дякую. Згуртованість людей за декілька днів, на мій погляд, вона просто, вона, про це треба писати книжки. Декілька днів, і люди згуртувались, і вони зараз в місті. Ті, які один одного не знали, зараз знають, вони зараз себе рахують братами. І це дійсно, це вже перемога якась. Що ви кажете, за перемогу? Перемога в наших душах, в наших серцях. І, звісно, вона буде. Другого шляху у нас, звісно, просто немає. Я приходжу, щоб якимось чином хоч маломальськи допомогти нашим захисникам, нашим ЗСУ, і трошки відлікаюсь від новин, бо те, що ми чуємо по Харкову, по Охтирці, це дуже прикро. І загалом я впевнена в нашій перемозі, я знаю, що ЗСУ зачистить всіх окупантів, і загалом, що ми перемагаємо. Да, так, Маріуполь, тримайтесь. Енергодар, тримайтесь, ми з вами, ми знаємо про вас, ми з вас скоро звільнимо. Це завжди важливо, ви розумієте, що все-таки це прикриття наших хлопців, все-таки важливіше і дуже багато треба. Ну, на цей час ми вже в Сумах відкрилось дуже багато міст, де плетуть сусідки, тому я так думаю, що наше місто забезпечене сітками. Во всякому випадку, ті блокпости, що зараз стоять, сітками забезпечені повністю. Ну, дасть Бог, ми підемо напори вперед, і ми їх зараз поки он збираємо, тому у нас трошки лежить там в запасі. Ну, ще ми тут збираємо теплі речі для хлопців, батарейки, наколінники, якщо є. Ботинки, дуже потрібні ботинки, від 43 по 47 розмір. Любые, дуже надо теплі, стілки, устілки, теж в великому кількості, чим більше, тим краще. Медицина потрібна, але ми вже там, нам гроші перераховують, ми що можемо, по місту їздимо, скупаємо все, що можна. Ми відкрили свій логістичний центр, до нас приходять дикі волонтери, ми з ними працюємо і просто-напросто заказуємо, потім ділимося. Тобто, щоб не тратити бензин, тому що вони, допустимо, знають один блокпост хороший, там, ким, що вони курірують, другий. Ми обмінюємося з ними, з дикими волонтерами, тими, виходить, інформацією, і так працюємо. Утром у нас виходить обзвон кожного блокпоста, що треба, а потім кожен бере задачу, збирає свій заказ на складі і вивозить все повністю, куди потрібно, на місто. Добавок ко всьому, у нас рідне місто. Друга бурса, друге училище, пробачте, теж беруть продукти і кормять наших хлопців. Взаємодії з владою немає, чесно, взагалі немає. Ті, що приходять і питаються тут корочки в лицо мені тикати, большой їм привіт, як-то ніяк, ніякої взаємодії з владою немає взагалі. Люди приносять куски тканей, ми шьємо жилетки ребятам теплі. Балаклавы, бафы, трусы. Вот с чего есть материал. Сейчас эти самые дождевики, накидки сверху. Из того, что есть, мы его как-то пускаем дело, перерабатываем. А сколько вы уже так работаете? 8 лет, с 14 года. А ходите пешком? В каком районе живете? Как часто? Кто, как? Мы вообще, как с 14 года стали, СББ организовалась, так и ходим. В одном помещении находились, когда городской транспорт ходил, мы на транспорт ездили. Сейчас кто пешком, кто кого как подбрасывает на машине. Ходим, ну, как война началась, каждый день без перерыва. До этого мы, когда мирное время было, только в субботу, воскресенье, выходные были, так работали каждый день. Работаю с 14 года. Как только началась война, вот мы с Ириной, это швейный цех, делаем вот наша продукция, которую мы делали сейчас. Вот востребованы теплые жилетки, востребованы бафы, кинули клич, несли кусочки маленькие, большие, флиса, все, что сносили, все, что могли.
Некоторые попривозили нам вот такими рулонами, по 5, по 6 рулонов. То есть я этот раз просто поразилась, даже не так, как в 2014 в этом году. Ну, необыкновенный подъем людей. Меня просто, вот, казалось, ничем уже удивить нельзя. Сейчас вот нам привезли плащёлку, потребность в дождевиках. Вот сейчас разработала вчера лекала, пробуем сейчас шить, будем шить. Флаги очень требуются, делаем флаги. Что мы сейчас еще с такой продукцией делали? Но в основном жилеты. Очень много людей приходят, которые еще дома, просят работу. Ну и, как сказать, не то, что до смешного доходят, в очереди стоят. У меня телефоны, вот по списку, я звоню, приходите, есть продукция. Берут, просят работу, просят, приезжают, и свои ткани достают, привозят. Ну, стараемся делать все, что можем. А вы говорите, что сейчас подъем гораздо больше, чем был в 2014 году. Вот как вы это объясняете? Чужого нам не надо, но и своего не отдадим. Вот именно у меня, например, сестра в России, и когда она позвонила, ну, начала рассказывать, что это все фейки и прочее, прочее, я ей сказала, что они пришли нас от американцев освобождать. Я сказала, что вас никто не звал, и мы свое, за свое будем здесь стоять. У меня, например, внук живет в Польше, он, бабуля приезжает. Я ему сказала, Макс, отправила внучку туда с правнучкой, а сама я ему сказала, я не поеду, мое место здесь. Если мы все уедем, то кто будет защищать Украину? Это не пафос, это не, знаете, не такие громкие слова, это просто от души. И вот здесь я, ну как, домой прихожу, начинают разные вот эти дурные мысли лезть. Все пропало, ну как, не то, что все пропало, но все равно. Слушаешь новости, как-то тревожно. Здесь об этом забываешь, потому что здесь чувствуешь потребность, каждый из нас чувствует здесь потребность, что... Мы не стреляем, но мы тоже свою часть, так вот как вам благодарны, потому что вы тоже делаете свою работу и очень-очень сильно поддерживаете. И вот люди идут, я же говорю, что этот раз я была поражена. Я звичайний член СББ «Тил», який працює уже в СББ «Тил» 8 років. І оця кімната, де ми зараз знаходимося, це наша одна кімнатка, була разом з швейною кімнатою. Це те, що ми зайняли приміщення 2 роки тому. Рівно 2 роки пройшло, як ми сюди заїхали. І ми просто з дівчатами тут продовжували плетіння сіток, які почали у 2014 році на території військової частини, в 2015 році продовжили в 3-й школі, а 2 роки тому переїхали сюди. У нас постійний колектив був тут, ми постійно тут плели сітки, віддавали хлопцям, кікімори готували. Дівчата швейний цех вам вже розповіли, мабуть, що вони робили. І оце все 8 років крутилося. А 24 числа, коли почалася широкомасштабна війна проти України, зразу тут почали збиратися люди, бо багато людей знали, що тут волонтерський центр, він працює і він швидко. І ви бачите, до яких масштабів ми розширилися. От. Через те ми тут працюємо. А на мені так вийшло, якось само по собі вийшло, що якісь господарчі обов'язки опинилися на мені, і я вимушена цим займатися. Але як воно виходить, так виходить. Я людина добросовісна, що мені, як виходить, що я на себе взяла, те я виконую. Але я, вибачайте, якщо пані Тетяна виріжуть цей кусок, я буду востаннє піднімати, тому що годує нас оця людина, яка тримає в руці мікрофон. І ми їй дуже всі вдячні. Дівчата, вдячні? Дякуємо! Дякуємо! Отак. Все. Наразі управління патрульної поліції в Сумській області функціонує на повному складі. Ми продовжуємо нести службах на дорогах обласного центру, реагуємо на повідомлення громадян, які надходять на лінію 102, патрулюємо дворові території для того, щоб не було мародерства в спальних районах міста. Тобто поліція в місті, поліція контролює ситуацію, все у нас буде добре. За останні дні в
фактів мародерства не було виявлено, однак на лінію 102 дуже багато викликів від громадян щодо підозрілих предметів, які знаходяться на вулиці чи в дворових територіях, а також підозрілих громадян, які ходять по території, запитують у людей, там, як проїхати, запитують, хто тут живе, скільки людей живе і тому подібне. Ці всі повідомлення перевіряються, якщо виявляються факти дійсно, що які можуть про щось говорити, ми людей доставляємо до відділу поліції, де подальшому з ними вже працюють слідчі. Диверсійних груп не затримували, однак інформацію, всю, яка надходить від громадян та й патрульні під час несення служби виявляють, ми обов'язково перевіряємо для того, щоб не було якихось таких провокаційних фактів в обласному центрі. Ситуація, як всі знають, і так в місті місцями спокійно, місцями ні. Надходять повідомлення про те, що плануються якісь авіаудари, тож закликаємо громадян все ж таки реагувати на них та ховатися до місць бомбосховищ, підвалів і тому подібне, для того, щоб не наражати себе на небезпеку. Краще за день вже 10 разів спуститися в бомбосховище, так чи в підвал, і там переждати цю тривогу, чим залишатися вдома і наражати на небезпеку себе. Шостка живе надзвичайно складно. В Україні війна, і ми прикладаємо всі зусилля, щоб боронити перш за все нашу рідну Україну. Тому що без України ніякого життя нікого у нас не буде. Ми зберігаємо мінімальний обсяг комунальних послуг, але все направлено на фронт і на перемогу. Наші хлопці борються під Києвом, стоять насмерть. Путлер, російський агресор, настільки підступно, настільки зло і не по-людськи відноситься до нас, до українців, що українець все одно переможе. Ми не зможемо терпіти таку наглу, зухвалу і таку агресивну політику сусідньої держави, яка хоче знищити нас. За що? Не ми до вас прийшли, ви прийшли на нашу рідну Україну. Але ми нікому її не віддамо. І супостата переможе. Незважаючи на всі біди, які в нас зараз є, в зв'язку з війною, в зв'язку з військовим станом, лікарня працює в умовах підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій і, можна сказати, в звичайному режимі. Єдине, що в нас, це відмінені повністю планові операції, планові госпіталізації. Допомога надається тільки в ургентних випадках при невідкладних станах. Ця допомога в нас надається в повному обсязі, лікарня працює цілодобово. Троє до нас поранених поступило в перший день, коли це все почалося. Один виписаний був на другий день, а двоє зараз доліковуються. Ну, вони одужують, стан їх задовільний, просто треба, щоб загоїлись їхні рани. Медикаментами ми забезпечені для невідкладної допомоги, хоча із-за того, що хворим надається допомога кожен день, медикаменти потрохи розходяться. Це, ну, можна сказати, певна проблема є, тому що з кожним днем кількість запас медикаментів зменшується. Ми намагаємося його поповнити, дещо волонтери допомагають, міська влада, організації. Ну, зараз у нас поки що всі є препарати для наркозу і медикаменти для невідкладної допомоги, і запас крові, плазми у нас зараз є. Зараз ми налагоджуємо, ну, вже можна сказати, налагодили роботу по забезпеченню хіміопрепаратами наших онкохворих, які їздили в Суми на хіміотерапію, зараз не можуть туди доїхати. Ми сьогодні, вчора зробили першу заявку, ну, кожному окремому хворому не привезеш. Ми збираємо десь 10-12 заявочок від хворих, не від хворих, а нашу заявочку формуємо з 10-12 хворих, передаємо інформацію на Суми, вони нам формують передачу чи посилку, як її називемо, ми її тим чи іншим шляхом будемо забирати і проводити хіміотерапію тут на місці в нашій лікарні. У нас досвід є, ми знаємо, як хіміотерапію проводити, єдине, щоб препарати були. На третю годину війни ми почали працювати. Визначили саме з цим приміщенням, і ми почали сюди звозити. Перший – це був посуд. Другий – це був хліб. А потім розширилось, як цей наш рух, за одну добу. І тут не можна було вже пройти. Тут було все. Але ми розуміли, що у трьох-чотирьох ми не можемо справитись. Тому на сьогоднішній день, кожного дня, тут працює 30 чоловік.
кожного дня, а ще більше приходить людей кожного дня, які готують матеріал для свідок, які розражають, загрожають. І так через центр працівників проходить. Добровільних працівників до 50 осіб. Я коли принесла перший раз продукти питання, я купила на пенсію, я коли побачила, що тут таке, я спросила, можу ли я вам допомогти. Мені сказали, да, давай, приходи. Я от сижу тут, цим займаюся. Ми рвемо полоски, потім з них плетуть сітки защитні. Для танків, для бліндажей, для окопів. Я прийшов, тому що мені хочеться допомогти нашим військовим, хочеться допомогти нашим громадянам, щоб їм було легше та щоб дати хоча б якусь підтримку, щоб я міг допомогти. Сортирую консерви, щоб швидко знаходили потрібну консервацію. Чи, наприклад, якщо приїжджають машини до нас, то от я допомагаю та розвантажую їх. Ще також ріжу стрічки також. Я працюю перший тиждень тут. Зайшла просто спитати, що можна зробити, чим допомогти. Шила прапори. І дівчата шили тут наколінники, а потім принесли нам шити оці розгрузки для нашої тероборони. І так як я маю навики, то вирішила допомогти в цій справі. Допомога дуже хороша. Якщо б не було їх, було б дуже тяжело. От них, в принципі, все є. Все. Все, що потрібно воєнному, є все. От волонтерів. Питання, одягають, якщо потрібно. Теплі речі, тактична, типу розгрузок і все таке. Мас-сеті, балаклави. Дуть какие-то, носки вязаные, это все они завозят постоянно. Большое спасибо, очень большое спасибо. Вітаю всіх жителів Сумщини на телеканалі АТВ. Поряд зі мною в студії нашого телеканалу знаходиться почесний громадянин Сум Анатолій Епіфанов. Сьогодні 16-й день збройної агресії Росії проти України. І в той час, поки наші збройні сили стримують ворога на фронтах, ми поговоримо про ситуацію в області з точки зору звичайних громадян, обговоримо ту роботу, яку виконує керівництво області, керівництво обласного центру, інших міст нашого регіону. Отже, Анатолій Олександрович, ви людина, яка народилася в останній рік війни, 45-му році, і, в принципі, кожен з багатьох зараз жителів області вперше опинився в такій страшній ситуації, коли війна, коли вибухи і нальоти, і багато людей, можливо, знаходяться зараз в стані в такому панічному. От що б ви сьогодні сказали насамперед для тих, хто зараз нас слухає? Ну, по-перше, добрий день. Може, він добрий, не добрий, але ми обов'язково повинні говорити, що добрий день. Своїм рідним, знайомим, близьким, сусідам. Як ніколи підтримувати друг друга, допомагати тяжку хвилину. Будь єдині. Єдність – це перший крок до того, що рано чи пізно буде перемога. Любі війни, які вони не були, затяжні, стратегічні, тактичні, мирові, вони рано чи пізно кінчаються. Люди залишаються, тому що без людей земний шарик не буде жити. І тому у нас саме головне – це наша земля, яку ми маємо. Земля, яка Господь Бог нам дав, одну з кращих земель, мабуть, на земному шарику. І за цю землю воювали різні вояки. І завжди хотіли на Україну забрати їхні чорноземи, забрати все інше. Але завжди українці рано чи пізно перемагали. Що я сьогодні можу сказати в цих умовах? Нелегко, як ніколи. Саме страшно, що психологія, воїнські діла, війна розв'язана, як сказати, розв'язана навіть без об'явлення війни. Готувалися, бачили, наблюдали, рішали. Кожен, звісно, повинен відповідати за всю свою місію на протязі підготовки цієї війни, на своєму місці, на своєму посту, і рано чи пізно оцінка буде кожному дана по цьому питанню. Но в всіх цих питаннях, саме головне, друге, що ми, зная, понімає
в какой-то степени, що в наших силах, особливо сумська земля, вона була підготовлена. Мені подобається ініціатива людей, їхній захист, то, що з'явилось на наших дорогах, наші ті пости, які охороняють в силу своїх можливостей, роблять, сидять, мерзнуть, але вони берегуть свою землю. Саме головне одне в всіх цих питаннях, ми зуміть повинні всі резерви, які має Сумська область і місто Суми, зараз суміти розумно їх розподілити, розумно зосередоточити в руках керівництва. Що таке резерви? От що має область? Ми зараз знаємо, що кілька наших міст надзвичайно сильно піддавались обстрілам, і в Тростянці, і в Охтирці складна ситуація, але частина міст все-таки в нас нормально працює. От що може зробити зараз місцева влада? Резерви міста, резерви у нас такові. По-перше, є продуктові запаси, точніше, продукти, хліб і все інше. У нас 4-5 крупніших зернохранилищ. Сьогодні потрібно власті той чи другої, чи обласної, чи місцеві, зустрічатися з керівниками, вирішують питання. Сьогодні від Руски ніхто за кордон не дружає, тому що зерно лежить. Саме головне – захистити це зерно, а хто його проспустить його на внутрішню переробку, на заводи, хай мука. Запас потрібно просчитати, скільки нам потрібно, кожен день, кожні сутки ми хліба їмо, скільки других питань вирішуємо, скільки молока, і молоко може бути, корови сьогодні доїться, люди здають, яке треба організувати. Все це по всій області, поки. І завозити, і рішати, і заінтересувати. Тому повинно чітко бути управління. А чітке управління – це називається так. Должен штаб бути, крім воєнних штабів, должен ще продовольствий штаб бути. І сидіть він, і от це розчитувати, скільки в Сумах должен має робити. Продають там інтернет, або продають, може в ті лінії вийти і сказати, от завтра буде працювати такий магазин, позавтра такий встановиться. Не толкайтесь, робіть, хватить всім, всіх питаннях. Та ж саме заправка. Їдеш, то дві заправки на всі стоять, по цьому. Він поки ганяє по городу, виганяє останні 5 літрів. Потім стоїть полсутки, йому 10-20 літрів. Є бензин чи нема? Треба сказати. Буде солярка чи не буде? Треба сказати. Ну, саме головне – це продовольчі діла. Вони в нас є і по хлібу, і по другим запасам. Я сказав, тільки потрібно договаритися, управляти. Сьогодні частні магазини, сьогодні частні склади. Ну, сьогодні воєнне положення, власть воєнна і наша, офіційна, має право приказати відкрити склади, забрати те, що потрібно для людей. Якщо треба, то не сила, то так має бути. Все їм платиться, все рішається. Поки, дай Бог, треба прийти роботу банку, відділення. Должні знати, де які відділення працюють, де не працюють. Ніхто нічого бігає по всьому городу люди, ищуть тут банкомати. По чому ви не робите? Вас ще ніхто не прижав здорово. Тому, якщо це чітко буде построєно, на це має бути займатися влада місце з всіми людьми, які обезпечують життєдіяльність міста, області. І тут я повинен сказати і місцевій владі, і обласної владі. Я розумію, що в інтернеті ми хорошо виступаємо. Ну, погоди по городу, не бойся. Я ж хожу і не боюсь нічого. Я не хочу сказати, що мер города, ну, не він один должен. Должна бути та чітко побудована стратегія. Ми вже за два тижні вже навчилися, як чуть-чуть жити в таких умовах. Ну, людей треба, ніхто не знає далі перспективу. Запаси продовольства на Сумській області хватить на год, на два, на три. Якщо грамотне, то вивозити ніхто не буде, я сказав, зерно. Ну, треба організувати зерно, мельниця, хлібозавод, магазин, в першу чергу. І знати, де що продається. Все будуть продавати. Ну, до речі, багато підприємств зараз працюють, ну, буквально проявляючи свою благодійність. От в Косівщині безкоштовно роздають яйця, підприємства технології із своїх ферм безкоштовно роздає молоко, привозять сюди до Сум. Також багато підприємців також і фермерів свою продукцію привозять. Сьогодні, в принципі, так само і є інформація про аптеки, але надзвичайно багато говорили про те, що не вистачає ліків і є великі черги. Але от зараз, дивіться, дуже важливе питання. Багато людей пишуть про те, що хочуть евакуюватись. Але всього два дні у нас працювали зелені коридори, тому що, як повідомив Дмитро Живицький, голова нашої Сумської обласної військової адміністрації, надзвичайно складна саме оця
складний процес перемовин з тією стороною, яка може почати стріляти. На ваш погляд, чи правильно організоване вивезення людей? Тому що в один із днів було надзвичайно багато паніки. Багато людей приїхало, чекали автобусів, нервувалися. У мене є своя думка на всі ці питання. Я розумію, чи батька, чи матір, чи малих дітей. І ясно, їм треба захистити, тим більше, якщо вони живуть в багатоэтажних домах. Їм ніде сховатися. Ти що, будеш бігати туди-сюди вниз в підвал? Звісно, ні. Вони хочуть захистити. Це вполне нормальний, як сказати, душевний неспокій такий і душевне волнення. Тому зрозуміло. Ну, є і другі факти, що всі вже і здорові, і малі, я розумію, незахищені, виїжджають, дай Бог, треба допомогти їм. Ну, є і здорові, які тікають по повній програмі, і туди. Ми тікаємо своїм землі. Це перше. Можливість втекти всіх є. Ну, не всіх, а можна. Ну, є, ми всі потікаємо, що тут останеться. Хто буде і не то, що захищати, то завтра мародерство пройде по всім квартирам. По повній програмі. І дай Бог, я ті наші сили, які є, можуть спасти. Позакривано все. Ми розуміємо, що при воєнних ділах це грабежі буде то-то. Я п'ять говорю і ще раз буду повторяти. Нужно організувати так, щоб магазини всі працювали. Ну, не всі так нормально працювали. Запаси, продовольство є. В першу чергу, їда. Друге питання, саме головне, знайти можливість, скільки у нас топлива, і суміти це діло все донести, не ховатися, розказати, які заправки працюють, скільки дають на руки, і то-то, щоб не ганяли. Інформацію видавати ежедневно, на утро чи на вечір, я не знаю, куди. Це все від їхнього построєння. Є штаби, повинні займатися. І сидіть у хаті в Кривої, не ховатися десь по низам. Ніхто вас не бомбить, не збирає. Попадять, нічого страшного. Ми там таку построїли, що не розоб'ється атомною бомбою. Це діло. Тоді буде знати, що влада сидить на місці, нічого не боїться. Значить, якщо вас не боїться на місці, значить, ми сміли і уверені. Приклад повинні подавати в цьому вопросі. І по городу ходить, не бояться, і магазини заходить. І аптеки, між прочим, теж треба вичитати всі запаси, які є, не це діло. Буде гуманітарна допомога. Треба сказати, гуманітарна допомога прийшла. Хто нею займається? Я от закрутив по старій пам'яті, мені позвонили Целі, де ми ще партнерські отношення були. Вони ждуть. Що там послали бумагу до ті благодійної організації, що привезуть. Ну, вони повинні привезти куди? В першу чергу привезти лікарство. Вони серйозно, місто по здравоохраненню. Привезуть, вони повинні здано куди-то, кому-то здано. А якщо роздадуть на руки, на ноги, нічого не буде толку. Должно проходити через аптеки. Ілі в формі доброчинства, ілі в формі, якщо то державне, заплати копійку якусь. Ну, цим потрібно управляти. Жорстко, чітко, і тут не вважати ні званнями, ні орденами, ні медалями. У всіх питаннях. Якщо це буде, буде уверенність людей. Ну, сьогодні зранку по центральному каналу, по Еспресо, повідомили офіційно, що до Сум прибуло 500 тонн гуманітарної допомоги. І от ви сьогодні говорите, що місто Целля – це місто в Німеччині, місто-побратим нашого обласного центру. Ви говорите, що там буде медична допомога і ліки. Треба звернутися і місцевій владі туди. Це я по своїм каналам старим навів от ці благочинні організації, щоб не звернулися письмами туди, з листами. І місто треба позвонити. Поможуть вони, там порядні люди. Вони конкретно в місто прийде це лікарство, прийде якась там ще допомога. Но вона повинна десь в одному місці бути. Її не роздавати на руки, на ноги на це діло, а давати його цільовому назначенню, дитину нужним людям. Ну, лікарням в першу чергу. Лікарням, забезпечити лікарні, забезпечити якісь аптеки саме необхідним. І сказати, от тут знаходиться то-то, можу зайти. Во-первых, людей треба ізучати, то, що це робить. Люб бабки, дітки поставалися. Куди вони дінуться? За ними як-то треба контролювати ці питання. Вже нікого нема, сусідів нема. Є подъезди, які залишилися по одному, по дві квартири. Хто там буде це робити? То, ну, це соціальна служба має опікуватись цими людьми, соціальну одинокими. Соціальну службу цю треба увеличити 4-5 разів, чим вона раніше була. Вона не спіє мотатися по цим ділам. Тобто, чітко організувати роботу і днем, і ночі. Время тяжке. Всіх треба. Тащить все це і відповідає за свої роботи, за свої дії. Ті, які пручаються, наказувати, як полагається, перед воєнного времені. Все буде організовуватися так, буде порядок, переживемо. Все остальное.
Ми великою політикою не можемо управляти, а місцевими ділами обов'язані управляти. Абсолютно з вами згодна. Я знаю, що в області створений обласний гуманітарний штаб, але, як ми бачимо, немає чіткого конкретного розуміння, як він працює. Та цей гуманітарний штаб повинен от сюди прийти в телевізор. Уже вони там коридори, всі ці діла. Прийди, доложи. Ми отримали скільки-то тонн проводу. Такой-то. Вона роздана туди, тому. Откуда ми знаємо? Слышимо про гуманітарний штаб. Кожен сховався і сидить гуманітарний сам собі на умі. Знаємо, що гуманітарія таке. Це те, що не контролюється. А ти, якщо гуманітарій, то там сам порядочним людям довіряти треба це. І чесним. Добре, ще на ваш погляд, яку ще тему треба зараз висвітлити і що треба сказати тема, людям? Тема одна єдина. Не подаватися психоз. Не подаватися на паніку. Це саме передвремені з тої сторони заставить народ психовати, щоб народ задавив своїх правителів приймати якісь рішення. Рано чи пізно треба приймати рішення, нікуди ти не дінеться. Воно ж не може безконечно двигатися, незвісно куди. Треба якісь рішення, як-то знаходити пути, нельзя ж. На території України ворог, війська його на території. Окупація. Вони не називаються окупацією, вони воєнці дійсно написали. Окупація, вони, бачите, вони ніде прапора свого не поцепили. Тому що якщо прапор на свою адміністрацію воєнну ставить і управляють, то там вже окупація, то захват країни, а то зовсім другі статті міжнародні. Вони роблять по цьому вопросу. Тому нам потрібно проти них показати своє об'єднання, от це, і на рівні міст, на рівні області, на рівні містечок, громад сьогодні організувати отак роботу, щоб підтримати наших людей. І поки наші запаси, вони повинні чітко знати, що в нас лежить, і робити. А якщо ні, треба шукати його. Других це діло. Ну так, ти дав мені гуманітарне, моє запроси треба зробити іменно під що? Я опять сказав, зерна в нас, хліба в нас навалом. Нам хватить ще на 2-3 роки жити і пити, як їли раніше старі добрі времена. По 3 булки в день з молоком. Хватить, тільки потрібно організувати. І людей, які відповідають за цей хліб, заставить, а знайти общий язик з ними, як рішати ці питання. Дякую, Анатолій Олександрович. Ви абсолютно праві в тому, що всі міста України залишаються під українським прапором і під українським керівництвом. Тому бережемо нашу психіку, віримо в наші Збройні Сили і віримо в нашу перемогу. Ще раз дякую вам. Залишайтесь на телеканалі ITV.